Далі поговоримо більше про готовність світу допомагати Україні. Гість нашої студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, радий вітати вас у нашій студії. Мої вітання. Отже, в продовження теми візиту Шольца до Індії, якщо ми вже заговорили про нього, Шольц там відзначав посередницькі зусилля Індії, цінив їх дуже. Чи можна взагалі говорити про Індію як про посередника, зважаючи на її економічні зв'язки з Росією? І чи має Шольц якийсь вплив на Моді, приміром, щоб якось змінити, можливо, його позицію і зробити її більш проукраїнською? Я не знаю. Звичайно, не виключав би такої можливості, що Нью-Делі зможе відігравати в майбутньому якусь таку посередницьку роль між Україною та Російською Федерацією. І, звичайно, Індія має тісні зв'язки з Росією як економічного характеру, так і військового, тому що відомо, що Росія продавала багато зброї. Зараз ця тенденція трошки зменшилася через війну Росії проти України, але тим не менше зв'язки зберігаються і в контексті, зокрема, військового співробітництва. Але ми бачимо, що Індія дуже вдало для себе маневрує на міжнародній арені. І, до речі, прем'єр-міністр Нарендра Моді навіть дещо раніше покинув саміт БРІКС, який відбувався цими днями у Казані, для того, щоб зустрітися в Нью-Делі із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Тобто бачимо, що Індія не поспішає знову ж таки поповнити когорту таких країн, які ми умовно називаємо країнами осі зла, і відповідно фактично це відрізняє Індію, наприклад, від Росії чи Китаю. І бачимо, що все ж таки Індія намагається вибудувати більш тісний діалог із Заходом, не протиставляючи себе Сполученим Штатам Америки чи Європейському Союзу. Бо більше зараз говориться про те, що, і, до речі, сторони обговорювали під час зустрічі в Нью-Делі, що може бути укладена угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом, а це дійсно дуже важливий був би етап у відносинах між Індією та ЄС і Заходом в цілому. Тобто ви думаєте, що Шольц там не стільки Німеччину навіть представляв під час цієї поїздки, скільки Євросоюз загалом? В певною мірою так. Ми можемо говорити про те, що дійсно Німеччина як один із таких потужних локомотивів Європейського Союзу, вона пропонує Індії більш вигідні зв'язки в контексті економічної, торговельної, фінансової співпраці. А отже, це означає, що Індія дійсно має можливість поглиблювати це і отримувати вигоди для себе. Чи зможе вона все ж таки відігравати, повертаючись до вашого запитання, роль арбітра, чи, скажімо так, медіатора між Україною та Росією? Ну, я нагадаю, що ще перед візитом Нарендри Моді до України в Індії говорилося про те, що вони не збираються відіграти цю роль, але пізніше інформація почала змінюватися, і ніби там і не проти, але знову ж таки ми бачимо, що Індія займає специфічну позицію, і офіційний Київ також був би не проти. В принципі, влада України говорила про те, що, наприклад, Індія могла б прийняти на своїй території другий саміт миру, але якщо однією з умов мало би бути, і про це зазначав президент України Володимир Зеленський, щоб вона доєдналася до підсумкового комюніке глобального саміту першого миру в Швейцарії, так, першого інавгураційного. Але цього поки що не відбулося, тому поки що зарано говорити, чи зможе Індія відіграти таку роль. Але те, що ця країна однозначно воліє мати розвинені відносини з усіма світовими гравцями, а не тільки, наприклад, з країнами, які належать до формату БРІКС, це так. І я думаю, що Індія ще зможе відіграти свою певну дипломатичну місію, але важко сказати, чи в повній мірі, чи частково, але, звісно, ще можна сподіватися на такий варіант. Добре, з Індією зрозуміло. Давайте ближче до Європи, до наших тутешніх реалій, так би мовити. А у Європі ми бачимо, позиція дуже різна. Якщо брати, приміром, щодо надання далекобійної тієї ж зброї. У Великій Британії, у Німеччини, у країн Балтії це різні погляди на це питання, зокрема. Чи можна взагалі говорити тут про якусь єдину позицію ЄС? Чи тут треба працювати з кожною країною окремо?
як ми маємо вести свою політику? В будь-якому випадку співпраця повинна мати місце як на двосторонній основі, так і на багатосторонній, і, як, наприклад, з окремими країнами Європи, так і загалом з Заходом і з вільним світом, щоб, скажімо так, узгоджувати позиції. Вочевидь, є дуже багато розбіжностей, вони стосуються як надання дальнобійних ракет, а також дозволу на їх застосування на території країни-агресорки, так і, звичайно, відносно членства України в Альянсі і навіть щодо надання Україні запрошення до НАТО. І, вочевидь, це є проблемно для нас, щоб можна було отримати отримати це єдиноголосся щодо нас. Але співпраця між західними державами, вона зараз інтенсифікується. Зокрема, я хочу нагадати, що цими днями Велика Британія та Німеччина підписали угоду, так званий Trinity House Agreement, який має на меті якраз таки поглибити оборонне співробітництво між Лондоном та Берліном. І якраз таки це на тлі зростаючої агресії Російської Федерації. І це для нас важливо. Тобто, фактично, а чому це важливо для нас? Тому що це посилить ці країни, це надасть можливість розвивати оборонно-промисловий потенціал цих держав, і, відповідно, Україна може від цього також виграти в майбутньому. І я хочу нагадати, що ще в липні місяці, коли до влади Британії прийшли лейбористи, а вони якраз таки зацікавлені у посиленні співробітництва з Європейським Союзом, фактично перезавантаження відносин. І от Німеччина якраз таки тут також відіграє одну із вагомих роль, як локомотив ЄС. І тоді було підписано пакт, який націлений на те, щоб мається на липні місці, і він націлений на те, щоб підтримувати Україну якраз таки на випадок, якщо в Сполучених Штатах Америки переможе Дональд Трамп. Поки що ми не знаємо, хто здобуде перемогу 5 листопада, але бачимо, що Лондон і Берлін все-таки знаходять можливості посилити співробітництво між собою, ну а також це співробітництво націлено на треті країни, зокрема і на нашу державу. В сюжеті ми чули про те, що Шольц не змінив свої позиції щодо надання нам Таурусів. І один з аргументів, який він часто наводить, що ці Тауруси, вони щось там в Москві можуть вразити і буде щось страшне. Це справді страх ескалації? Чи, можливо, це більше якесь політичне питання? Навіть внутрішньополітичне, я б сказав, наприклад, підігравання там тому ж правому електорату? Чи що це? Чого тут більше? Справді страху за ескалацію, чи все-таки політики? Я все-таки схиляюся до другого варіанту. Так, ми офіційно в Берліні заявляють про те, що вони побоюються ескалації, чи втягнення Німеччини у війну, чи втягнення Альянсу в цілому. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що Німеччина і так багато нам допомагає в контексті надання озброєння. І ФРН так і не була десь втягнута безпосередньо у конфлікт, а надалі продовжує нам допомагати, і це нормально. Щодо того, що відбувається всередині Німеччини, то там дійсно ситуація непроста. Бачимо, що позиції Олафа Шольца та соціал-демократів є доволі таки хиткими, і взагалі ми бачимо, що є ризики розпаду правлячої коаліції, і з огляду на те, що і в Німеччині є різні настрої, загалом вони поділилися. Я хочу нагадати, що згідно нещодавнього опитування 45% німців вважають, що Україна могла би поступитися своїми територіями в обмін на мир з Росією. І також було й опитування, що стосується того, чи варто надати Україні дозволи на дальнобійні удари. І там також неоднозначні відповіді. Там 42% за, а 43% проти. Тобто уряду Німеччини варто підлаштовуватися під те, що є, під ці настрої, адже у вересні наступного року відбудуться федеральні вибори, вибори до Бундестагу, законодавчого органу ФРН. І, вочевидь, для канцлера Шольца важливо, щоб не лише здобути якісь нові електоральні позиції, а й зберегти якусь ту підтримку, яка є, тому що вона може ще більше втратитися. Вочевидь, зараз йде боротьба за цей політичний капітал, і я не думаю, що офіційний Берлін за урядування Шольца піде на такі важливі
для нас кроки поки що. Можливо, згодом Німеччина змінить свою позицію і щодо Таурусів, і щодо дальнобійних ударів по Росії, і щодо членства України в Альянсі. Але поки от існує така проблема для них, як електоральна підтримка, і їм потрібно виграти вибори у вересні 2025 року, то я не думаю, що ми можемо очікувати такі от важливі і позитивні сигнали для нас. Ну, загалом, судячи з попередніх виборів, які ми вже бачили у Європі, набирають певної потужності, я б навіть сказав, такі проросійські сили, часто ультраправі проросійські сили. Ми очікуємо, у 25-му році мають бути президентські вибори в Польщі. Як думаєте, чи будуть там загравання з оцим от проросійським фактором, чи принаймні розігрування якоїсь антиукраїнської карти, можливо? Чим нам це все загрожує, якщо це буде? Чого нам чекати от оцю передвиборчу кампанію в Польщі? Які наслідки для нас можуть бути? Там вже почалось таке загравання, і воно почалося ще з літа. І ми бачимо, що ті чи інші політики з правлячого табору, вони починають спекулювати на питаннях, що стосуються України, зокрема, наприклад, такого важливого аспекту, як політика національної пам'яті, як історична спадщина і тому подібне. І, на жаль, для нас якраз таки представники чинного табору про це зазначають і навіть, скажімо, лунають ультимативні заяви до офіційного Києва, що якщо не вирішить ці питання, закон, наприклад, в контексті ексгумації жертв Волинської трагедії, то нам і не варто мріяти про членство в Європейському Союзі. Такого раніше ми не могли почути від таких от політиків, які складають сучасну правлячу коаліцію, на чолі якої стоїть прем'єр-міністр Дональд Туск. Він однозначно вже нас підтримував в наших євроінтеграційних устремліннях. Зараз бачимо, що і він навіть про це заявляє, хоч, можливо, не так регулярно, як це, наприклад, робить лідер польської селянської партії Владислав Косиняк-Камиш, який зараз є віце-прем'єром і очолює Міністерство національної оборони Польщі, але тим не менше це не може не, скажімо так, не вселяти тривогу в нас, тому що, вочевидь, це контрпродуктивно і для двосторонньої співпраці, і в контексті підтримки нашого членства в ЄС. І більше того, навіть були заяви, що, можливо, будуть нові блокади кордону. Поки що цього не відбувається, але хто його знає, передвиборча кампанія тільки розпочинається в Польщі, і, вочевидь, ще правлячі табори і той, що зараз у влади, це коаліція 15 жовтня, і той табір, який був раніше, табір права і справедливості, вони ще визначаються зі своїми кандидатами. Ну, а вже коли буде відомо, хто ж представлятиме, то, вочевидь, ця боротьба буде ще гострішою в самій Польщі, і не виключається, що Україна може знову, скажімо так, використовуватися в якості розмінної монети у цих от політичних інтригах. Пане Станіславе, далі пропоную поговорити про ще одні вибори, парламентські у Грузії, зокрема. Там і ЗМІ, і політичні оглядачі називають їх найважливішими з часів здобуття незалежності 91-го року. Фактично, виборці мали вибирати між ЄС та Росією. Напередодні, після результатів екзитполів, представники протилежних сторін взялися заявляти про перемогу. Утім, офіційні дані виявилися іншими. Більше про результат голосування та їх наслідки далі в матеріалі. Святкувати свою перемогу на парламентських виборах у керівній партії «Грузинська мрія» почали ще пізно ввечері того ж виборчого дня. Я хочу висловити величезну подяку всім, хто тут зібрався, і всій Грузії, нашим дорогим виборцям, які щиро і з такою відданістю стежили за нами. Це вже наші четверті перегони. Дякую грузинському народу, нашій досвідченій та мудрій нації. Дякую, що ми разом. Головним автором цієї перемоги є грузинський народ. Більше мільйона наших громадян прийшли на виборчі дільниці та підтримали мир. Після обробки усіх бюлетенів стало відомо, що проросійські
громадська владна партія «Грузинська мрія» набрала 54% голосів. Опозиційні прозахідні «Коаліція за зміни», «Єдність національний рух», «Сильна Грузія», «Гахарія за Грузію» від 11 до 8%. Решту поділили між собою дрібніші партії. В опозиції вже заявили, результат виборів не визнають. Дві міжнародні опитувальні компанії, які мають великий досвід та заслуговують на довіру, показали результати екзит-полу, за якими опозиція лідирувала з дуже великим відривом у 10%. І все ж ми бачили, як Центральна виборча комісія опублікувала результати, які є абсолютно протилежними, надаючи грузинській мрії неймовірну перевагу. Ми переконані, що це пов'язано з фальсифікацією виборів, і тому партія «Єдність національний рух» не погоджується з тими сфальсифікованими результатами виборів. У день волевиявлення прибічники керівної партії атакували виборчий штаб «Єдності національного руху», а також намагалися потрощити автомобілі опозиціонерів. На одній з виборчих дільниць Смирнеульського муніципалітету у передмісті Тбілісі зняли на відео, як невідомий намагався вкинути 100 з бюлетенів у виборчу урну. Поблизу однієї зі столичних дільниць сталася масова бійка. В іншому районі Тбілісі напали на журналістів та пошкодили апаратуру. Нападів на виборах зазнали і спостерігачі. За словами спостерігачів, під час голосування було зафіксовано майже півсотні випадків видачі одразу кількох бюлетенів на одного виборця. За даними Transparency International Georgia, влада задіяла адміністративний ресурс. За правильне голосування людям пообіцяли вирішити соціальні проблеми, наприклад, видати дозвіл або довідку для малого бізнесу, або оформити соціальні виплати за прискореною процедурою. Ще один вид фальсифікації – оренда посвідчення особи. Перед виборами представники місцевої влади пропонували виборцям позичити на добу свої посвідчення в обмін на гроші. Потім за цими документами голосували інші люди. Грузинська мрія проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі при владі вже 12 років. Поліцила позиціонує себе як проєвропейська та навіть обіцяє вступити в ЄС колись у майбутньому. Натомість своїми діями робить протилежне. Останні роки офіційне Тбілісі дедалі більше розвертається у бік Росії. Після початку повномасштабного вторгнення РФ Україну Грузія не тільки відмовилася запровадити антиросійські санкції, але навіть відновила авіасполучення та поглибила економічну співпрацю з агресором. А свою державну політику проводить за російським зразком. Серед іншого, ухваливши закон про іноземних агентів, як в РФ. Через це в Брюсселі офіційно підтвердили зупинку процесу вступу Грузії в Євросоюз та припинили надавати країні пряму фінансову допомогу. Для мене, як і для багатьох інших людей, довіру до результатів виборів втрачено. Я дуже розчарований таким результатом, не хочу у це вірити. Якщо переможе проросійська сила, я точно поїду з Грузії. Це вперше в моєму житті доводиться серйозно думати про таке. Грузинська опозиція вже анонсувала розпочати масові протести в країні через незгоду з результатами виборів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини». Скандали довкола виборів у Молдові теж не вщухають. Ще понад 300 протоколів щодо підкупу виборців склала молдовська поліція. Водночас правоохоронці також опублікували схему, як працювала система підкупу. До слова, сьогодні в Молдові відбулися дебати кандидатів у президенти Маї Санду та проросійського Олександра Стояногло. Опоненти поставили одному по 10 запитань. Я нагадаю, за результатами першого туру президентських виборів у Молдові за Санду проголосували понад 42% виборців. Натомість за проросійського Стояногло голоси віддали 26% молдаван. Другий тур запланований на 3 листопада. Власне, більше про результати та наслідки виборів як у Грузії, так і в Молдові поговоримо далі. Я нагадаю, у нас у студії гість Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Отже, пане Станіславе, закінчили Молдову, давайте з нею розпочнемо розмову. Там, на відміну від Грузії, влада йшла на вибори, молдавани йшли на вибори з проросійською, вибачте, з проєвропейською владою.
Але результат референдуму нам показує дуже слабку, прямо скажемо, підтримку євроінтеграції. Так, більшість є, але вона мінімальна. Як думаєте, чому так? Що тут російська пропаганда зіграла свою роль? Чи це все ж таки оцей проєвропейський уряд недостатньо попрацював з населенням, щоб отримати гідний результат? І більше того, якщо брати саме результати, ті, які ми маємо всередині Молдови, без діаспори, без тих молдаван, які виїхали за межі держави і змогли проголосувати на референдумі, то все ж таки там меншість підтримує про європейський курс Кишинева. І це, звісно, є тривожним дзвіночком для влади Молдови і для суспільства в цілому. Тому що варто розуміти, що буквально це було вирішення долі, куди ж Молдова буде рухатися у найближчі роки і чи не зверне вона з проєвропейського курсу, що неодноразово траплялося в цій країні. Ну, загалом ми повинні розуміти, що дійсно Російська Федерація дуже багато зробила для того, щоб настрої були не на користь проєвропейського курсу, було багато фінансових вливань в Молдову, в ті політичні сили, які ми умовно називаємо проросійськими. Також було багато фактів підкупу громадян. Ну і, звичайно, присутність Російської Федерації інформаційно. І це, звісно, не зіграло на руку проєвропейським прагненням офіційного уряду. Щодо того, чи були якісь ще, звісно, фактори, які негативно вплинули на референдум, так, вочевидь, Майя Санду та її політична сила недостатньо зробила для втілення тих чи інших реформ, багато яких взагалі не було проведено. І також ми повинні розуміти, що, зокрема, через це чинна президентка має високий антирейтинг в країні, і багато хто йшов, коли голосував на виборах президента, не стільки за когось, як проти неї. Ну, а також ми повинні розуміти, що референдум, який проводився в день президентських перегонів, він асоціювався з політичною технологією Майї Санду. І люди, вочевидь, які її не підтримували, не голосували за проєвропейський курс. Хоча, можливо, вони і не проти того, щоб Молдова в майбутньому приєдналася до ЄС. І це дійсно велика проблема. Тобто, фактично, зараз країна стоїть перед непростим викликом. Бачимо, що 3 листопада має відбутися другий тур. Невідомо, як проголосують молдавани. Бачимо, що сьогодні пройшли дебати. Але за підсумками першого туру у Майї Санду більша підтримка, значно більша, ніж у Стояногло. Що тут може зіграти? Але розрив все-таки не настільки великий між ними, як показували опитування, які проводилися напередодні виборів. І це дійсно велика проблема, тому що є такі виборці, які можуть проголосувати за Стояногло, які, наприклад, вони голосували за інших кандидатів, або, наприклад, вони взагалі не прийшли на перший тур. От якраз таки, зокрема, ті дебати, які відбулися сьогодні між Санду та Стояногло, вони мали на меті якраз таки позмагатися за виборця, який не визначився. Але бачимо, що насправді, якщо дивитися на ті репліки, які лунали, заяви, то фактично вони і Санду, і Стояногло, вони трималися тих позицій, які вони завжди тримаються, і це радше виглядало як боротьба за той електорат, який вже є, тобто сталий, а не за той, що не визначений. Тобто ми не можемо зараз прогнозувати, хто ж насправді переміг, хоча кажуть, що ініціатива все-таки більша була у Санду, але тим не менше, 3 листопада буде інтригою, і вже, власне, самим громадянам залишилося обрати, кого ж вони будуть бачити на чолі їхньої держави у найближчі роки. Щодо Грузії, там і опозиція, і влада заявили про свою перемогу. Міжнародні спостерігачі кажуть про фальсифікації, масові порушення. Як думаєте, чи варто чекати там чогось на кшталт революції Троян? Чи є там оцей протестний потенціал? Ну, знову ж таки, ми бачимо, що опозиційні сили оголосили про акції протесту. Будемо бачити, наскільки вони дійсно змобілізують населення Грузії і чи зможуть вони дієво
скажімо так, донести свої меседжі чинному уряду, тому що вони не погоджуються з результатами, і це очевидно. Але знову ж таки, не лише все залежить від самих грузинів, а також залежить і від західного співтовариства, від тих, хто спостерігає за виборами. Якщо і міжнародні організації, і окремі країни будуть погоджуватися з результатами, так, хоч з критикою, але все ж таки вони визнають вибори, що відбулося, це, скажімо так, значно погіршить ситуацію для самої Грузії, тобто ті протести, які можуть відбуватися, вони не матимуть підтримки з боку Заходу. І, вочевидь, такий протестний рух може ослабити і зійти на нівець, і чого, власне, і хотіла би чинна влада. Тож побачимо в найближчі дні, які будуть події і яку ми отримаємо інформацію. Але те, що ці вибори дійсно є доленосними і їх уже охрестили референдумом за майбутнє Грузії, то це однозначно так. Ну, сподіваємося, що у цієї країни все буде добре, адже нам важливо, щоб Російська Федерація не мала можливості знову поширити свій вплив на ті чи інші країни і повертати їх у свою геополітичну орбіту. У нас хвилинка часу лишається. Я хотів просто нагадати, що у 2003-му у них був харизматичний лідер Саакашвілі. Зараз ми не бачимо такого лідера. Є президентка, щоправда, але наскільки може бути лідером опозиції чинна президентка? Як ви взагалі бачите цю ситуацію? Чи зможуть вони зробити оцю революцію без такого лідера? Звичайно, важко будь-які революційні зміни робити в країні, чи там, наприклад, намагатися принаймні змінити ту парадигму, яка є в тій чи іншій державі, чи яка була, чи яка може відбутися, без харизматичних лідерів. І поки що чинна президентка Саломе Зарубішвілі, вона відіграє роль от своєї лідерки, яка могла б повести за собою людей, які не погоджуються з діями влади і не погоджуються з результатами виборів, але не виключається, що лідери можуть народитися і під час протестних акцій, як це неодноразово бувало в різних державах, включаючи ту саму Грузію і включаючи навіть Україну. У нас теж ми знаємо той досвід, тож побачимо, як воно буде відбуватися, але знову ж таки хотілося б, щоб в цій країні не було якихось таких подій, які би, скажімо, занурили країну у криваве протистояння. А які, мабуть, очевидно, вигідні Росії. Так? Абсолютно вірно. І що все ж таки ця держава зберегла свій прозахідний курс, тому що важливо, щоб Російська Федерація розуміла, що вона не вправі вирішувати долю інших країн. Будемо сподіватися, що все ж таки не буде чергової точки напруги, тепер ще й на Кавказі. Я вам дуже дякую за те, що прийшли до нас. Я нагадаю, це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Ну, а далі в нашому